День так же, как обычно. Вот, то есть, ну, зазвенел звонок, все побежали, вот, никакой внештатной ситуации. И мы начали уже беспокоиться только тогда, когда окружающие начали беспокоиться. Алі у 1978 році виповнилось 10. Її мати розповідає, за два дні до трагедії почала отримувати знаки. Сни, внутрішній голос, дивні поради від чоловіка, як заповіти. Важкі думки гнала геть, звертала все на складну вагітність. Боєць першого класу підміняв завжди командира відділення, а він був тільки бійцем першого класу. Прийшов Николай Іванович Чорний, Костя, підміни. Я говорю, Коля, ми не можемо, у мене висока температура, у мене 39,5 температура була. Не вмовила. Увечері 4 грудня Костянтин з чергування забіг на хвильку додому за теплим спортивним костюмом. Його морозило. Він взяв цей костюм і на кухні ми якраз щось він вийшов, чи води попити, принести мені. А я ж в спальні, я говорю, Костя, дзвінить. Говорю, тривога. И он, значит, по прихожей. А я за ним несусь, такого же никогда не было. Мы когда по тревоге он бежит, ну, как на удачу, вот я должна прижаться к нему. А то он меня так отстранил, идет, и как чужой меня. Это, во-первых, как будто и обидно, и непонятно. Я как гляну, у него глаза пустые. Дивный сбег. На замену в той день выкликали и Анатолия Пескового. Тетя Нина рассказывала, его жена, что он был выходной, говорит, и когда вот это его, он проснулся, говорит, его вызывали на работу, он говорит, мне такой сон, говорит, приснился, так, говорит, Нина, не хочу идти на работу. Она говорит, так не иди на работу, что ты пойдешь, говорит, нет, говорит, не пойти, говорит, я не могу. Увечері 4 грудня другий взвод воєнізованого гірничорятувального загону отримав повідомлення про те, що у гірничих виробках шахти Фрунзе сталося часткове зрушення залізорудної камери на горизонті 410-490 метрів. У пасці гірничої виробки опинився бурильник Володимир Русол. У 21:37 произошла аварія, в 21:40 виїхали перші відділення, які, согласно диспозиції, повинні були виїхати. Здесь описаны все действия и команды, которые были даны отделением. Відділення гірничорятувальників, яке одним з перших спустилось у шахту, очолив помічник командира загону Іван Філіпов. Спеціалісти вже на місці зрозуміли – камера зрушилась не повністю. Одне з рішень було розпочати операцію після повторного зрушення. Керівництво шахти непокоїв той факт, що порятунок бурильника затягнеться на 3 доби. За кілька годин фахівці зрозуміють – саме це рішення було єдине правильне. Було 2 варіанти, але вони вибрали один, щоб піднятися вище на горизонт, который был отработанный, и потом пройти по нему и ему подать лестницу, чтобы вытащить его с этого капкана. Рятувальники добирались до Володимира Русола через півповерхові виробки штреку. В одну мить потужний повітряний удар хвилею поширився по всіх виробках 3-го півповерху блоку, зносячи усе на своєму шляху. 5-го числа в 4:55 произошло повторне обрушення камери. От прямо написано. Доложив дідюк, що села камера, всі люди, знаходившиеся в восстающому, по-моєму, погибли. Вызвано еще дополнительно 2 отделения оперативного 1-го взвода. 9:45 извлечен из восстающего замначальника участка Губка, Иванов, Ильин. И прям хронож, это оригинальный журнал 78-го года. Любов Ільїна знає подробиці операції від безпосередніх свідків та з матеріалів слідчої справи. Не лише вона. Інші родичі загиблих рятувальників переконані, трагедія сталася через порушення правил техніки безпеки у шахті. Кажуть, завдання, поставлене перед бурильниками на тому об'єкті, від початку було небезпечним. Після того, як горизонт відпрацювався, садиться потолочений. Туди вже опасно туди, в принципі, йти працювати. А справили, видимо, тому, що на верхніх горизонтах там руда сінька, видимо, була високого качества. Одного чоловіка туди відправляли працювати, робітника, він відказався. Этот второй був, який согласився і пішов туди. А перший відказався, сказала, говорить, я, говорить, ще жити хочу. 13 пунктов нарушений. 13 пунктов. А хотели сделать виноватыми
Погибших. Знесиленого, переохолодженого, але живого бурильника Володимира Русила гірничі рятувальники дістали на поверхню 8 грудня. Про ціну свого спасіння він дізнався лише за кілька днів. Когда хоронили уже последних на третий день, его достали методом обратного взрыва, то есть пробурили и отбивали куски, пока к нему прошли. Сделали так, как говорили люди. Его везли из шахты, а этих людей, вот 7 человек, их хоронили. По сведению его жены, он, проезжая в районе ДК Фрунзе нынешнего, он увидел, много людей было очень, и несли вот погибших. И он у жены спросил тогда еще, что случилось. И жена побоялась ему сказать, чтобы он и так вот на нервной почве, чтобы сказать, что вот действительно произошло такое, потому что вот спасали тебя. Все заради життя. Кредо гірничорятувальників. Чоловіки, які обирають для себе таку долю, як правило, окрім високого почуття професійного обов'язку, мають цілий арсенал чеснот. У надскладних умовах служби інші не затримуються. У гірничорятувальному загоні шанують пам'ять про загиблих колег і досі підтримують їхні родини. 2 роки тому, до 40-річчя трагедії, у підрозділі випустили фільм «Крок у безсмертя». Было очень сложно морально. Люди спустя сколько лет переживали эти эмоции заново, потери близкого человека. Конечно же, были слезы, были нервы, это были не один дубль. Из интересного бы отметил разные версии. Цель создания фильма была не выявить виновных, а вспомнить людей, вспомнить героев, действительно героев, которые шли осознанно на такой вот шаг. І після такої важкої втрати життя продовжилось. Дружини загиблих рятувальників, що були при надії, дали немовлятам імена батьків. У Ільїних народилась Констанція. Хоча Костя не шнурував їй ботики щоранку, як старшій Алочці, не читав казок на ніч, зі спогадів сестри вона знає – її тато найкращий. Це був интеллектуал. Он вообще по образованию был художник-оформитель. Мы с ним были очень близки, ходили на этюды вместе с ним рисовать, спортом занимались. Он меня очень баловал. То есть это был замечательный отец. Тетяна Васильева, Олексій Правицький, Владислав Талалай, «Постфактум».